мова є тим цінним надбанням нашого буття, тією скарбницею важливих знань, що визначає ментальність народу. Адже в ній сконцентрована і віру, і надії, і любов мільйонів людей. Саме вона, наша мова, втілює в собі характер українців, пам'ять, історію, звичаї і традиції, багатющий досвід багатьох поколінь, а водночас ніжну красу і силу духу людського. А щоб ми не забували, знали, відносили престиж української мови не тільки в нас вдома, а й в усьому світі, наш національний календар поповнився цією важливою для кожного справжнього українця датою – 9 листопада.